Марина Гончаренко керує американським домом Одеси з вересня 2021-го. Щоправда, повноцінно відкрити свої двері тут з того часу не встигли. Це був ще ковід, тому ми відкривалися онлайн, тобто це була там така онлайн церемонія відкриття. В нас вже був простір, і за планом ми мали цей простір впродовж декількох місяців відремонтувати, привести його до ладу, до стандартів American Spaces по всьому світі, тому що це також і глобальна мережа. І вже відкритися повноцінно як простір з усіма можливостями цього простору. У грудні 2021-го встигли зробити різдвяний концерт для відвідувачів, а вже за три місяці почалась повномасштабна війна. Ми були протягом півроку зачинені, тобто команди не було в місті, тому що Одеса була під великою загрозою окупації певний час, тому ми всі виїхали і в просторі був гуманітарний штаб. У вересні 2022-го Марина повернулась до Одеси, аби відновити роботу американського дому. Постійні обстріли міста досі не дають можливості втілити усі задуми. Наприклад, уроки англійської мови поки доступні лише онлайн. Один з викладачів, 27-річний Чарлі Сент-П'єр з Масачусетса. У 2019-му він викладав у школі в Албанії як волонтер Корпусу миру. А у 21-му вперше приїхав до Києва, аби вчителювати у місцевій приватній школі. Через повномасштабне вторгнення повернувся до рідного Бостона. Однак у вересні цього року повернувся до української столиці і почав працювати в американському домі у Києві. Та, поміж іншого, викладає англійську онлайн. Я жив тут 6 місяців до вторгнення, і я відчував особливий зв'язок з Україною та українцями. Я відчував, що в мене справді є сильне почуття спільноти тут. Для мене важливо повернутися до країни, яка дала мені так багато. Мене привабила ця посада в американському домі, тому що Україна для мене так багато значить. І моя рідна країна теж значить багато. Саме те, що я можу бути мостиком між цими двома дорогими для мене місцями, було важливим. З початку Великої війни навколо американського дому в Одесі об'єдналися вимушені переселенці. 18-річна Єлизавета Пильщик досі не може повернутися до рідного Херсона через постійні обстріли її міста. Каже, завдяки американському дому знайшла в Одесі не лише друзів, а й можливості для саморозвитку. У мене тут не було майже знайомих і друзів. І я вирішила, що буде цікаво познайомитися з однодумцями, бо це була лідерська програма. Я розуміла, що плюс-мінус будуть люди мого віку і з моїми цінностями. Для мене, напевно, головною цінністю все ж таки розвиток, тобто ніколи не стояти на місці, розвиватися, шукати для себе нові шляхи і можливості. І саме це мені дав американський дім. В плані на програмі мені дали дуже багато корисних софт-скілів, які насправді зараз дуже важливі в світі. У планах America House Odessa залучити до різних програм українських ветеранів бойових дій. Для них спеціально підготували приміщення. Думаю, я впевнена, що після офіційного нашого повноцінного відкриття в нас буде помітна ветеранська аудиторія, тому що ми вже маємо партнерські організації, які працюють з ветеранськими спільнотами. Частину простору пішла під пандус і так далі. Тобто нам важливо було зробити так, щоб всі верстви населення могли мати доступ фізичний до простору. Очевидніше, це те, що я розумію, що точно буде, як тільки ми, так скажемо, голосно скажемо, що ось ми є і ми пропонуємо такі-то можливості. Окрім уроків англійської мови та культурних заходів, американські центри в Одесі, Києві та Львові пропонують навчання у школі подкастів. Вчать заповнювати документи до іноземних університетів, переглядають американське кіно та організовують українські розмовні клуби. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Одеси.